Вітаю в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Як працюватимуть бригади швидкої у новорічну ніч? У яких випадках екстренка може не приїхати? Та як убезпечити себе від нещасних випадків? Про це та інше сьогодні поговоримо з генеральним директором Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Радієм Шевченком. Вітаю вас, пане Радію, в гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю вас, добрий вечір. Безумовно, напередодні Нового року не хочеться думати про погане, і все ж, напевно, варто людей попередити, застерегти і поінформувати. Тож, як працюватимуть бригади швидкої допомоги у новорічну ніч та 1 січня? На жаль, про новорічну ніч можна було казати до повномасштабного вторгнення, принаймні, а ще краще до 2014 року. Після того у нас не було новорічних ночей, були практично однакові ночі, але ще пару років тому ми, безумовно, ставили свої додаткові бригади біля місць святкування, там, де було багато людей, там, де була ялинка, там, де були гулянки, колядки і так далі. То на тепер ми 2 роки живемо без цього. 644 доби служба екстреної медичної допомоги працює. Не знає ні свят, ні новорічних ночей, ні святкування, ні днів Святого Миколая, ніяких інших свят. Тому будуть в 95 місцях базування працювати десь 200-210 бригад і, безумовно, надаватимуть екстрену медичну допомогу населенню Дніпропетровщини. І, на жаль, надаватимуть допомогу і пораненим бійцям, і перетранспортовуватимуть бійців, евакуюватимуть з стабілізаційних пунктів і будуть виконувати роботу, яку виконують вже практично 2 роки. Тобто виклики залишилися незмінними. Пане Радію, скажіть, будь ласка, скільки викликів надійшло до диспетчерської служби у новорічну ніч 2023? Більше їх взагалі чи менше, ніж у звичайні дні? І з якими скаргами люди звертаються найчастіше? Минула новорічна ніч була 1416 викликів. Це звичайне навантаження. До речі, минула доба була 1432, практично та сама, що і в новорічну ніч. Це звичайні скарги. Не було, на щастя, поранень від використання петард, оскільки вони були заборонені з початком повномасштабного вторгнення. Але не всіх це стримує, так? Ну, менше з тим не було таких звернень, принаймні до служби екстреної медичної допомоги. Це звичайні виклики. Гіпертонічні кризи, респіраторна хвороба, зазвичай у зимовий період, і алкогольне, безумовно, сп'яніння, дорожньо-транспортні пригоди. В середньому, як зазвичай, 30-40 інсультів і 1,5-2 інфарктів. І вогнепальні поранення поодинокі, і ножові поранення у стані алкогольного сп'яніння. Тобто вона нічим практично не відрізнялась від всіх інших. От, зокрема, хотіла уточнити звернення через гостре алкогольне отруєння. От на якому місці ці скарги серед усіх інших? Це, на жаль, біч нашого сьогодення. Ми сподівалися на порозуміння, на якусь свідомість у населення і України, ну, в нашому сенсі Дніпропетровщини, що викликів до людей у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння з початком, принаймні, повномасштабного вторгнення буде хоч трохи менше. Але так не сталося. Люди топлять своє горе, топлять свої якісь там психічні, психологічні розгляди саме у алкоголі. Тому цих викликів десь 700-800 на тиждень і приблизно, відповідно, близько 100 викликів на добу. Тобто це 8-9% кожний дев'ятий-десятий виклик до людини у стані алкогольного сп'яніння. У частини з них основним діагнозом є гостре отруєння алкоголем. Тобто це дуже великий відсоток. Ми з цим намагаємось боротися, звертаємось до влади в соціальних мережах, щоб ці виклики стали або платними, або якісь ще були покарання адміністративні до цих людей. Бо в світі зазвичай ці виклики не покриваються страховкою, і людина із своєї кишені, безумовно, сплачує той виклик, який і не закінчується шпиталізацією, якщо людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Ми прекрасно знаємо, що до повномасштабного вторгнення ще, коли ви виїжджали там в Єгипет, в Турцію, там бачили, що в страховці написано, що страховкою не покривається навіть твої будь-які пошкодження, якщо ти знаходишся у стані алкогольного сп'яніння. Ми намагаємося цього добитися, поки що відповіді немає.
Якраз у алкогольному чи наркотичному стані люди досить часто поводяться неконтрольовано, а інколи навіть неадекватно. Чи траплялися напади на медичних працівників, зокрема на працівників очолюваного вами центру з початку року? Можете розказати про найрезонансніші з них? Не так багато їх було в 23-му, в поточному році, але 6 випадків було. Найрезонансніший був 23 жовтня, нещодавно, півтора місяці тому, біля гостиниці, біля готелю «Дніпро» на набережній був виклик піна з рота. Після вживання якихось медикаментів приїхала бригада. Службовці готелю занесли постраждалого, так званого постраждалого, до салону нашого автомобілю, де він прийшов до тями і почав піднімати руки на лікаря. Лікарка вибігла з автівки, дісталося не переливки, було фельдшерці нашої бригади. На щастя, з виклику повз цю подію проїжджала бригада, чоловіча бригада, де був справжній чоловік, який заступився за наших жіночок, допоміг, так би мовити, врятувати їх, і людина була передана до працівників органів внутрішніх справ. На щастя, закінчилося все не трагічно і не летально, але менше з тим ці виклики є, і це величезна проблема. Поодинокі випадки по Україні досі трапляються з трагічними наслідками. Ми з цим боремося. До речі, народні депутати зареєстрували у Верховній Раді законопроєкт про кримінальну відповідальність за напади на медичних працівників. І це вже не перша така ініціатива, так? Подібні законотворчі ініціативи вже і раніше, але вони не приймалися чомусь. От на вашу думку, яка ймовірність того, що цей закон все ж ухвалять і чи зупинить це агресивних пацієнтів? Надія помирає останньою. У нас, як у самурая, мабуть, немає мети, є шлях. Цей шлях боротьби зі змінами в кримінальне законодавство у нас почався ще в 18-19 році. Тоді депутатка Ірина Сисоєнко зареєструвала перший законопроект 6133 з приводу змін до кримінального законодавства. Він не пройшов навіть перше читання. Через півроку я особисто зареєстрував петицію до президента України з приводу змін до кримінального законодавства. На жаль, ця петиція підтвердила повну байдужість, на жаль, наших співробітників. Не вистачило там 25 тисяч голосів, всього 4175 було набрано, щоб президент тоді розглянув, і, можливо, це надало би поштовх. З тих пір це чергова спроба. Ми зустрічалися у грудні, за півтора місяці до війни нам пообіцяв голова Комітету Верховної Ради з охорони здоров'я Михайло Радуцький проштовхнути цей законопроект. Сталася війна, повномасштабне вторгнення. Це вже четверта чи п'ята спроба. Ми, безумовно, сподіваємося, що нам ще залишається робити. Сподіваємось, намагаємось висвітлювати, підсвічувати цю тему в соціальних мережах, робити її більш-менш резонансною для того, щоб привернути увагу суспільства. І тоді, можливо, стане краще, стане легше, і хоч хтось зазнає покарання в результаті нападу, і ми мріємо, що колись, можливо, наприкінці нашої професійної кар'єри ми зведемо на нівець і скажемо, про нас це було зроблено. Що ми все ж досягли того, чого хотіли. Повертаючись до новорічних святкувань, от чи багато хибних викликів трапляється, коли людина переоцінила ситуацію, можливо, чи щось неправильно зрозуміла? 30 на добу приблизно таких викликів, що в новорічну ніч, що не в новорічну ніч, приблизно 30 на добу. Ми можемо не знайти цю людину, ми можемо, нам відчинять двері і скажуть, що ми не викликали взагалі. На жаль, та сама причина, немає відповідальності за хибні виклики, за ними не стоїть ні адміністративна, ні кримінальна, ні фінансова відповідальність. Тому це і ці злодії, які кажуть, заміновано щось і ми виїздимо разом зі всіми співробітниками аварійно-рятувальних служб і люди, які кажуть, ми не викликали, або кажуть, що все це пройшло, або взагалі ми не знайшли там хтось біля на зупинці, на такій-то, біля дев'ятиповерхової будівлі з зеленим дахом знаходиться хтось. То як шукаєте було там у таких десь 8-9 років тому? Ми шукали таку адресу всю ніч, думали, що людина помре, вона просто викликала швидку і заснула. Зелений дах накрило снігом. Наша бригада бігала по всіх дачних кооперативах, шукала зелений дах, всі дахи були в снігові, а в 7:12 ранку вона вимкнула телефон і зателефонувала, сказала, вибачте, у мене все більш-менш добре, не треба. Наші бригади всю ніч
бігали, шукали, намагалися рятувати життя. Це один таких характернейших хибних випадків. Ситуація, але ж існує інша, зворотній бік медалі, так? Коли людина навпаки звернулася невчасно, недооцінила ситуацію. Напевно, ось така поведінка є особливо небезпечною для людей з інсультами, інфарктами, куди ви маєте приїхати вчасно. Безумовно, інсульти, інфаркти є другою по тяжкості причиною викликів, не причиною, категорією викликів. Це не критичні, а екстрені виклики. Ознака інсульту, ознака інфаркту, масивна кровотеча, порушення свідомості. Це екстрені виклики, туди ми повинні приїхати протягом 20 хвилин, і відхилення до цього нормативу може бути не більш, ніж у 25% випадків. Більш загрозливими є критичні виклики – це масивна кровотеча і порушення свідомості. Там, де необхідні реанімаційні заходи приймати терміново, там, де є безпосередня загроза життю. Тут 10 хвилин наш норматив доїзду і максимальне відхилення 15% випадків. У яких випадках швидка може не доїхати вчасно, ось не вкластися в ті проміжки часу, про які ви говорите? Хибний виклик може бути причиною невиїзду. Виклик до якогось п'яниці може бути причиною недоїзду. Погодні умови можуть бути причиною недоїзду. Неповага водіїв, інших водіїв пропустити. До речі, пропускають? Яка ситуація? Швидку врятує життя. Зараз боюсь щось сказати погане. Ситуація найбільш ідеальна за весь час роботи швидкої екстреної медичної допомоги нашої держави. Дуже свідомо поводять себе. Я сам учасник дорожнього руху. Я бачу, як всі йолочкою прямо туди-сюди роздвинули полосу. Супер. Зараз ситуація ідеальна, оскільки з 2014 року кожен розуміє, що там може бути захисник України. Поранений. Тому ідеально пропускають, коли наші там їхали по 10 автівок з аеропорту в 2014 році, з аеропорту до лікарні Мечникова, або коли з інших точок, не буду казати, з яких їхали по всю територію області, зараз пропускають просто суперово, ситуація ідеальна. На жаль, таким шляхом ми досягли цього результату, але менше з цим пропускають. Це не може не радувати, так. Скажіть, будь ласка, от у яких випадках бригада швидкої допомоги у новорічну ніч та й в інші дні взагалі може не приїхати на виклик? З початком повномасштабного вторгнення прийняті нормативні акти, які взагалі дозволяють службі екстреної медичної допомоги виконувати тільки критичні і тільки екстрені виклики, про які я тільки що пару хвилин тому сказав. Тому взагалі на підвищення тиску, на підвищення температури, на всі інші, там, що ти собі сам надумав свій стан, там, не дуже гарно себе почуваю, або вчора перепив, або ще щось, тому не виїздимо. Але діяти по нормативам чи по ситуації все ж? Безумовно, по ситуації, оскільки ніхто не відміняє людський фактор. Ніхто не відміняє людський фактор, і бригади прекрасно розуміють, що вночі немає сімейного лікаря. Десь віддалення, ми не пустиня Сахара, але менше з тим є віддалені території Дніпропетровщини, де, можливо, сімейний лікар знаходиться в 40 кілометрах, а десь він взагалі працює онлайн, виїхав за кордон, і його немає, і літня людина, то, безумовно, діємо по ситуації і виїздимо до діточок там 3 місяців, 6 місяців, 1 року з підвищеною температурою. Безумовно, виїздимо. Цим користуються, на жаль, наші такі дуже неосвічені, чи не знаю, як їх назвати, мешканці області. Є люди, які викликають, від 1 до 5 разів на добу нашу службу. Переміряти тиск, переміряти температуру, поміряти сатурацію. Або вимагають сильнодіючих медикаментів для своїх родичів. У нас є людина, яка написала на нас вже, мабуть, сотню жалоб, включаючи просто всі інстанції до самої найвищої в Україні, що рятуйте там мого родича, і ми відписуємось постійно. Тому в цих випадках ми, безумовно, не повинні приїжджати, але коли дитина 3 місяців, температура 38, ми розуміємо, що під час повномасштабного вторгнення служба виконує не тільки медичну, а й соціальну функцію. Тому, безумовно. Пане Раді, якщо вже заговорили про дітей, чи доводилося працівникам екстреної медичної допомоги приймати пологи в автівці швидкої прямо у новорічну ніч? Чи траплялися такі випадки за весь час вашої роботи?
Ситуація така двояка. Ми наче і раді таким випадкам, коли ми стаємо, наші бригади стають практично хрещеними батьками. Ми навіть впроваджували практику, там провідували матусю разом з дитиною в Слобожанській міській лікарні. Бригада прийняла пологи, здорова дитинка, здорова матір. Але це треба сказати всім, хто нас буде дивитися, що це невірний підхід до своїх пологів, до свого стану, бо може статися будь-яке ускладнення, і для цього є пологові будинки, пологові стаціонари, стаціонари там, де приймають патологічні пологи, там, де людина зберігає свою вагітність і тоді народжує вже. І це безвідповідальність, безумовно. Але таких пологів було у 22-му році 91, а в 23-му вже 106. Ми практично працюємо як 2,5 районних пологових будинка за своєю потужністю. Ну, останній тиждень практично щодоби ви бачите, наші співробітники пишуть пости в Фейсбук, що двійня там навіть вже була у нас нещодавно. Слава Богу, всі здорові, матуся здорова, діти здорові. Але, ну, не перевищуйте свої можливості і не сподівайтеся 100% на нашу бригаду. Безумовно, є все необхідно, машини обладнані, фахівці навчені, учбово-тренувальний центр працює і цілий день з тих 5 днів, коли вони навчаються, у нас з понеділка по п'ятницю всі наші співробітники приділяються саме пологам і патології вагітності. Але ми не пологовий стаціонар, такого не повинно бути. І, в принципі, в цивілізованій країні, де доступні всі види медичної допомоги, такого бути не може. Це повинні бути там випадки, коли в літаку хтось народив від перепаду висоти, а так. Так всі звертаються вчасно. Ну, повинні звертатися вчасно. Поява нового життя, безумовно, це радісна подія, як і кожне врятоване життя, особливо такий надскладний для України час. Ми вже майже 2 роки живемо в умовах повномасштабного вторгнення. Яким був цей рік для очолюваного вами центру? З якими новими викликами зіштовхнулися, які залишилися незмінними? Другий рік війни. Я вже казав, я прийшов на роботу в минулому році, 25 лютого 22-го року, оскільки ми поверталися з Тернопільської області, з конференції, з змагань. І коли я приїхав, я не думав, що колектив залишиться практично весь. І от відпрацювали 22-й рік, сказав, от директор приїхав, не втік. І теж не будемо тікати, більшість ніхто нікуди не дівся. 23-й рік. Ну, як призвичайлися, як це не цинічно буде сказано, призвичайлися навіть Нікопольська, Павлоградська, там Криворізька станції, ті, хто були ближче до зони зіткнення, і ті працюють. У нас 98 осіб протягом цього року мобілізовані, захищають у складі лав Збройних сил України і територіальної оборони. У нас півсотні осіб медичних, медиків, лікарів-фельдшерів, які працюють, вийшли до нас з тимчасово окупованих територій, працюють. У нас зараз працює 3336 осіб у центрі, 297 лікарів, 1488 фельдшерів, без 2 осіб 900 водіїв. Всі працюють, одиниці знаходяться онлайн і десь за кордоном, а так навіть ті, хто виїжджали, повернулися, в 23-му році працюють. Цей рік був дуже знаковим, що це перший рік, коли ми не орендуємо жодної автівки. Можливо, для інших центрів це не таке вже і надбання, але у нас був такий тягар, орендований санітарний транспорт, і ми протягом 3 років боролися з цим, і завдячуючи обласній владі в цьому році з 15 липня у нас жодної автівки немає, не своєї, відповідно, водії всі в складі нашого центру, і водії є повноцінними членами наших бригад. Нещодавно, протягом останнього місяця, ми налагодили виробництво свого кисню. Ми тепер із приводу автівок незалежні і киснево незалежні. І коли після нашої перемоги, не дай Боже, буде якась епідемія там COVID-24, то ми готові його зустріти своїм киснем. Просто будемо незалежні і будемо знати, що кожна машина, кожний хворий матиме кисневу підтримку. Так відпрацювали з навантаженням 1400-1500 викликів на добу, десь в середньому 200 бригад працювало, 30-40 інсультів, 15 інфарктів. Кількість перевезених бійців не буду казати, території, з яких возили і куди возили, не буду казати, скажу просто, що
відпрацювали на 12 по 12-бальній шкалі з використанням і автобусу підвищеної окоємності, двох автобусів. Один нам подарував благодійний фонд «Кадус» німецький, там, де можна везти п'ятьох тяжкохворих і 12-13 сидячих. І ще один автобус нам переданий Українським центром екстреної допомоги. У нього така неоднозначна назва, червоними літерами написано «Надія». В ньому можемо везти чотирьох, на жаль, поранених бійців і 10-12 середньої ступені тяжкості, і то також здійснюється їм евакуація. Тобто підвищуємо, на жаль, свої навички з приводу бойової травми, з приводу транспортування тяжких пацієнтів, міжгоспітальних транспортувань, транспортувань з території стабілізаційних пунктів. Величезна кількість наших співробітників пройшла навчання, такої кількості не було. Наш учбово-тренувальний центр вчить вже 15 років. Ну, це вже для нас традиційно. А в цьому році це була і Польща, був Тернопіль, був Івано-Франковськ, був Київ, на території Дніпра проходили навчання. І зараз, до речі, проходять це і Всесвітня організація охорони здоров'я, і Артизанс, і КАДУС, і Український центр медицини катастроф. Наші співробітники провчили близько тисячі співробітників прокуратури, військової прокуратури, співробітників ДСНС, Служби безпеки України, патрульної поліції, залізничної поліції. Тобто, ну, розгалужена така праця і суперова міждисциплінарна взаємодія. Найнапруженішою продовжує залишатися ситуація у Нікопольському районі. Якщо говорити саме про наш регіон, щодня ворог обстрілює мирне населення. Як у таких умовах працюють медики швидкої? Чи всі витримали, чи всі залишилися на постах? Практично всі залишились на постах. Герої всі. Ще раз скажу одне прізвище. Завідувачка Нікопольською станцією Валентина Марченко, яка завідувала підстанцією, не була Наполеоном, не була якимось полководцем, а ним стала. Великий відсоток успіхів станції на її плечах. Як у вас діла? Та все більш-менш нормально. Інтернету, правда, в домі немає, оскільки в домі я практично одна залишилася. Так нормально. Води немає в домі, а так нормально. І це все нормально. Люди працюють. Призвичайлися до артилерійських обстрілів, розуміють, коли він починається, значить, скільки там повинно бути прильотів, вибухів, і вони рахують ці снаряди, і після, там, скажімо, там 12-го чи 24-го виїздять, не очікуючи на дозвіл ДСНС. ДСНС каже, можна, а вони можуть виїхати навіть раніше, ніж скажуть. Бо розумію, що десь хтось потребує допомоги, їдьте, так? Ніж скажуть, їдьте. Тому працюють всі бригади, особливо, якщо з території Нікопольщини, Марганецька наша підстанція, ніхто не виїхав, всі працюють, і навіть кількість лікарів і фельдшерів дуже незначно зменшилась. Там було 28 лікарів, на всій станції стало 24, було 106 фельдшерів, стало 102 на зараз. Тобто протягом почти 2 років війни не також. Машинами забезпечені, у нас єдине, що, ще раз кажу, радує, що у нас, ну, з цього приводу все просто безподобно. Є резервний транспорт, є кисень, є ліки, є пальне, є своєчасний ремонт санітарного транспорту, тобто ресурсно з цим справляємося. Головне, що є мотивований колектив. Дякую вам, радію, що ви відповіли на всі мої питання, але ще хочу запропонувати вам бліц. Дуже хочеться трішки дізнатися про вас, про вашу родину. Не заперечить? Так що, де коли буде, чи ні? Бліц. Приблизно. Давайте спробуємо. Спробуємо. У котрій годині прокидаєтесь у робочі дні тижня? Як любите розпочинати свій ранок? Десь 6:30. Не буду брехати, що прокидаюся о 4:00, там п'ю каву, читаю півтори години. 6:30 п'ю склянку води холодної натощак. Через півгодини сідаю їсти. Все, прийняв душ, поїхав на роботу з дружиною разом. Помолив перед тим дітей, поцілував. А до школи діти, до речі, самі ходять? Побажав мирного дня. Це найголовніше. Обов'язково після того, як прокинувся, встав, подивився у вікно, через 50 метрів мешкають мої батьки, прочитав «Отче наш» на вікно батьків і пішов на роботу. Діти самі до школи ходять? У нас до школи
там, може, 300 метрів. Звичайна, муніципальна, 97-ма школа на житловому масиві Покровський. З цього року ходять самі, бо вони п'ятикласники вже. Їх двійко, вони за себе можуть постояти. Якими досягненнями синів і доньки пишаєтеся найбільше? Найбільше досягнення – те, що вони в мене є. Донька практично лікар-дерматолог, лікар-інтерн другого року навчання. Працює протягом вже півтора року, консультує з приводу косметології, з приводу дерматології. Я вважаю, що дуже професійно, але ми всі вважаємо, що наші діти найкращі. Тому нехай судять люди, але я пишаюся своїми дітьми. Досягнень синів, які в них можуть бути досягнення, ще раз кажу, в мене є сини, вони живі, здорові, дай Боже, їм мирного неба і все. Поки що так. Чи любите ви спорт і чи вистачає часу на це зараз? Спорт взагалі дозволяє вижити в цей час. Коли я відправив всіх своїх рідних 9 березня 22-го року на Закарпаття, і батьків, і дружину, і трьох дітей, і рідну сестру, залишилась тільки племінниця-стоматолог із своїм чоловіком, то тільки спорт і рятував мене, волейбол і залізо. Де будете зустрічати Новий рік? Традиція любого, щоб якомога довше зустрічав з батьками, тому до мене вдома, сподіваюсь, прийдуть батьки і всі мої рідні. Буде троє дітей, буде донька із своїм нареченим, буде рідна сестра, племінник, племінниця. Сподіваюсь, що буде, як зазвичай, стіл. Поставимо не пластмасову, а звичайну ялинку і послухаємо президента і будемо молитись і вип'ємо шампанське за те, щоб цей рік був останнім роком нашої війни. Будемо сподіватися, молитися і загадувати такі бажання всі якнайшвидше, щоб настала наша перемога. Дякую вам, раді, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую дуже. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був Радій Шевченко, генеральний директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе. Побачимося.